Хмельниччина стала першою областю в країні, яка розпочала співпрацювати із східною державою Кувейт. Адже і ті, і інші зацікавлені у співпраці. Для бізнесових кіл арабської країни це новий ринок та розширення асортименту продукції для її громадян. А для нас – нові інвестиції у різні галузі Хмельниччини. Я радий сьогодні вітати вас на поділі нашої славної держави України. Для інформації скажу, що Хмельницька область, в якій ви сьогодні перебуваєте, є однією з найкращих в нашій державі. Ця область є першою в Україні, яка налагоджує саме зв'язки з арабським світом. Основними галузями, які зацікавили закордонних гостей, стали харчова, переробна та транспортна. Зокрема, зацікавилися виробництвом в нашому регіоні яловичини, курятини та торкнулися питання реанімації Хмельницького аеропорту. Він планує приїхати сюди між квітнем і червнем, і налагодити гарне співробітництво між Кувейтом і Україною. Плануються великі інвестиції. Фактично всі його компанії планують поїхати в Україну і встановити відносини з українськими компаніями. Після офіційної зустрічі гості разом із заступниками голови облдержадміністрації Леонідом Гуралем та Лілією Бернацькою попрямували в торгово-промислову палату розглянути продукцію кращих підприємств харчової промисловості. Дрожнянський молочний завод більше 20 років на ринку. Ми більше 15 років працюємо з Євросоюзом. Адже наше підприємство постачає в Німеччину, в Бельгію, в Польщу казеїн технічний. Ми постійно дотримуємося виконання договорів і ні разу жалоб зі сторони європейців не було. Ні на якість, ні на зриви термінів поставки. Сьогодні ми презентували наші сири, які можуть спокійно доїхати, доплисти морем до порту Ілічівська і від Ілічівська до Кувейта, наше масло і іншу нашу продукцію. Загалом же візитом на Хмельниччину гості залишилися задоволені. Мені подобається те, що я тут бачив стосовно сиру, молока, води мінеральної. І я не забуду макарони, що вони спеціально зробили рекламний проспект арабської мови. Я дуже радий бути на цій виставці. Тетяна Збараш, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.